Бої на українському сході не вщухають. Терористи продовжують нападати на українські блокпости. Лише з понеділка на вівторок бойовики влаштували нашим воякам 20 атак. Терористи обстрілювали українських бійців із гранатометів та мінометів. В результаті боїв загинуло 13 наших військових. Та попри масовану атаку терористів, бійцям антитерористичної операції вдалося звільнити низку населених пунктів. Звільнено від російських найманців населені пункти Дзержинськ, Солидар Донецької області та Рубіжне, Ювілейний, що на Луганщині. Замайорів український прапор і над Сєвєродонецьком. Найближчим часом силовики обіцяють звільнити від терористів міста Лисичанськ, Первомайськ та Попсна. Однак зробити це буде непросто, кажуть у Раді національної безпеки та оборони. Терористи озброєні до зубів і покидати українські міста не квапляться. Неподалік селища Кам'янка Донецької області на блокпості сил АТО російські найманці вчинили теракт. На блокпосту терористи підірвали мікроавтобус, начинений вибухівкою. Українських силовиків обстрілюють не лише з української території, але й з російської. За словами Андрія Лисенка, лише в ніч на вівторок з боку країни-окупанта пролунало щонайменше 40 мінометних пострілів по українським прикордонникам. З Росії вогонь вели й системи ГРАД. Та попри постійні обстріли українського кордону з російської сторони, воякам 79-ї аеромобільної бригади нарешті вдалося вирватися з оточення бойовиків. Хлопці з цієї бригади тиждень перебували між кордоном України та Росії. З території окупанта їх обстрілювали і системи ГРАД, а з нашої сторони вогонь вели терористи. Вояки 79-ї бригади чи не щодня просили своє керівництво дати їм підкріплення, як фізичне, так і технічне. Але доки генерали думали, що робити нашим воякам, один із офіцерів 79-ї бригади, не дочекавшись наказу, вивів із гарячої точки 75 військових. Серед них є поранені і контужені, замучені тижневим обстрілом танків, мінометів і градів.